Зараз ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького. Мешканці нашого міста можуть спостерігати, що протягом останніх двох тижнів тут проводяться масштабні роботи. Хотілося б трішки розповісти про наші дії, про наші плани. Сьогодні активно тут працює комунальне підприємство «Комунальник». Ми розчищуємо прилеглу територію, ми чистимо русло струмка «Холоднянський». В перспективних планах ми хочемо дочистити його від вулиці Захисників України до виходу в річку Тясмин. Сьогодні працює тут спеціалізована техніка, роботи будуть і надалі продовжуватися. Крім того, ми випилюємо аварійні дерева, вирубуємо порость. В перспективних планах у нас продовжити ремонт вулиці Богдана Хмельницького, зокрема тротуарного покриття до вулиці Жовтневої, але це протягом всього літнього сезону ми плануємо зробити. Ну і реконструкція бульвару – це масштабний проєкт, який разом з депутатським корпусом ми прийняли. Ми виділили вже кошти міського бюджету на його реалізацію. Зараз у нас виготовляється проєктно-кошторисна документація. Ми обов'язково її доробимо. Я думаю, що ми вже зробимо таку невеличку перлинку на мікрорайоні Богдана протягом всього літнього періоду. Тут, звичайно, приберуться перила, оці страшні, які тут 84-го року, як мені розповідають. Поставляться нові перила, нові відбійники для безпеки руху автотранспорту і безпеки руху пішоходів. Зробиться доріжки пішохідні, плануємо ми зробити. Ну і, звичайно, на бульварі зробити пішохідні доріжки, зони відпочинку, це лави, які будуть стояти, це урни для сміття, це зовнішнє освітлення. Ну і в перспективних планах висадження нових дерев. Не буду поки що розповідати, які, я думаю, але буде гарна алея, яка буде прикрасою мікрорайону Богдана.